Доброго вечора. З вами мій затишний садочок. Дивіться, хто у нас зацвів. Дівчата, у вас теж все так швидко змінюється. Подивіться, вчора ще були бутони. Навіть і знаку не було, що він розколиться. Комусь завтра повезе на базарі. Хтось таки завтра буде мати клематис. Дивіться, хто ще є в нашому саду зацвів. Перший деревовидний піон. Ось такий білий. Я вам показувала. У нас тут три кущі сплошну. Ось так виходить. Зараз покажу. Ой, дивіться. Така відстань метрів три, мабуть, як не більше. Десь 3,5. І це все три кущі піона. А під ними підбиває герань садова. Ось так вони виглядають. Це буде... Сьогодні приїхала з базару, мене зустріло ось так. І це ще не все. Є ще один. Дивіться. І третій у нас зацвів перший мак. Ось так він мене зустрів сьогодні. Бачите? І він вийшов махровий. Ось такий набитий. Дивіться. Бачите, який махруш. Ось такий красун. Сьогодні рано навіть не бачила, що він розколотий. І такий махруш. І на кінець ось таке невзрачне цвітіння, дивіться, на кінець відкрилась трубчата жимолость. Ось вона. Це перша квіточка на ній відкрилась. Ось така вона. Листя в неї таке незвичне, бачите? Вона більш схожа формою листа на рожеву. Ну і гвоздьом зараз програма йде. Ось такі, дивіться, з білою серединкою аквілегії. Прийшла з роботи, а тут тішуться. Мало того, що сьогодні риби з утра давали джазу. Наші рибки метали ікру. Сьогодні зранку вони ганялись за тою ікрою. Ой-ой-ой-ой-ой, ще когось бачу. Я не пам'ятаю, звідки він тут, але звичайний ось такий нарцис. Звідки він тут взявся? Хто його знає? О, цей кущ починає. Цвіст. Ось, уже розколовся бутон. І тут надколовся. Завтра прийду, тут буде красотіша. Да. Да. Ремуруси вже викидують свої стрілки. Ось, вже видно вон. Дивіться, бачите, всередині. Інші сорти теж вже повикидували. В цьому році ремуруси більші. Ремурус більший, ніж юка. Такі розміри. Да, правильно у Фейсбуці написали передати квітню. Бо тому що воно цьому році якесь ненормальне, що снігом притрушене. Подивіться, що робиться. Іріс, тюльпан, аквілегія. Ось, як то може бути? Маргаритки ще цвітуть. Уже флокс шиловидний відцвівся. Тут уже смородина золотиста, уже з ягодами. Ну от як тут можна... І суниця цвіте. Подивіться. Такий квітень притрушений. Ось. Дивіться. А там вон ці маргаритки. Бачите? Ось. Ще хочу вам показати. Ось тут трішки зробила таку реставрацію. Відновила свою гірку. Понатикувала туди кам'яну троянду. Ну, нехай ростуть. Далі будемо бачити. Трошки сестра попросила, віднесла їй на продаж. І ось такі ще дзвоники на аквілегії. Дивіться, ось такий незвичний, гарнезний. Ось бачите, такий гольчатий. Є білий, блакитніший. Он вони ще теж. Дивіться. Ось. Бачите? Пустіє, є махрушки. Тут. А цей пустий теж буде, так? Ось він пустотілий. Хай доцвітуть, я їх видалю звідси. Не хочу я їх. Надоїли вони мені. Чесно скажу, надоїли. Треба міняти. Хочу інше тут, щоб було. Я вже говорила, хочу тут зробити. З очітками все. Очітки різні. О, у сусідів фацелія зацвіла. Ось, бачите, ось та синя
квіточка, це починає цвісти фацелія. Скоро тут буде вулик сплошний. Ось. Ой-ой-ой, піймала. Дивіться, як гарно. Живучка, шиловидний флокс, а там мак. Як на світлофорі красний, цей, червоний колір. Отак і він там висвічується. Не йди, не йди. Ось так. Гарний. Дуже люблю, коли... А, ще скажу вам, що я весною черенкувала цей дерен. І вчора перевірила, скажу вам, є в коріняшки. Так що на осінь щось має бути. Ну, дивіться, знову живучка. У стаканчиках головне не перезимувала, немає ніякого виду. Але там, де зірвалися корінці, де щось тут є, ось, десь всадила. Так вона тут живе. Не треба садити в горщики. А як же продавати? Вон бузульники, гляньте, які гарнезні. І лілії. Мої улюблені лілії. Барбарейські. А в ту сторону подивіться, який гарний вид. Там вверху церсіс цвіте. Під ним тюльпани, аквілегія. Ось, дивіться, як гарно. Да. Дивишся на свій сад, і зранку він один, ввечері інший. Да, вміє він дивувати, вміє, і природа вміє дивувати нас. Дивіться знову, аквілегія ось такою біленькою спідничкою. Завтра, мабуть, треба щось на базар викопати. Бо щось і тут забагато. Доронікуми наші. Що в цьому році я ні одного і не продала. Вон ще, дивіться, бачите, аквілегія, а тут церсіс. Ось так. І туя. Ой, це, по-моєму, нана. Ось так. Ще ось так. Дивіться, який пенстемон виріс. І тут. Все зеленіє, все квітує, різні барви, різні кольори. Заходиш в сад. І він тебе радує. Скажу, на моїй шовковиці, нижче прививки, от з'явилися новенькі прирости. Мабуть, це з звичайної шовковиці. Ось. Але вже як є, хай буде так. Я почекаю, що тут вийде. От і побачу. Вони будуть плакучі чи просто? Якщо будуть просто, ну я їх приберу. Будуть плакучі, зробимо плакучі. Побачимо, як там у нас вийде. Ось. Важко їм. Важко у нас їм. Тим більше вони були великоміри. Ось. Цибулька, дивіться, зігнулася. Що з нею, я не знаю. Чому листя таке стало рябе. Але це, по-моєму, була біла. Ну, побачимо. А ось малий. Ось це із мініків. Бачите, там сховався. Там ще один, але він... Ні, є квітка. Є. Теж є квітка. Побачимо. Перовський я наросла. В цьому році я вже не буду так їх потрошити б нещадно. То мені в тому році треба було їх начеренкувати. Вон, дивіться, як буде вона гарна. Виграє різнокольорово. Ось шавлі я зав'язала, бутони. Дивіться. Ось так мене сад сьогодні зустрів. Ой, є сколка. Стратегічний товар. І цей зацвів. Ось, дивіться. Які в мене ще є. Я сьогодні возила на базар такі. Ось. Ось. І ще є. Ось така є малинова гарна. Бачите? Ой, ось так. Важко знімати, важко показувати однією рукою. Ось. І мої, не перестаю я їх милуватися ними. Дивіться, сонтрава поховалася туди. Скоро будуть новенькі насінинки. Нове насіння буду відправляти, дівчатка. На поки, дивіться, як тримається барбарис. Люблю його. І тут у нас ось, дивіться, спірейка. І килимком тримається ясколка.
Ось, який сизий килимок. Дивіться, як гарно виграє. Один колір, інший, другий відтінок, третій. Ой, люблю я сади, люблю. І знову те місце, що я вам вчора показувала. Ось так. Ось. Це кліматіс. Можливо, це навіть буде білий, схожий. А ось не знаю, правду я кажу чи неправду, будемо бачити. Але здається мені, що це махровий бутон буде. Подивіться, бачите? І він ось при землі. Ну, час покаже, що там. Хотілося б. А хотілося б. Гляньте на цю юку. Повиставляла свої шаблюки. Ось така. Бачите? Гарна, не спорю, гарна. Але така, знаєте, з грізним настроєм. До неї треба підходити. Пам'ятати, що ці шпилі її небезпечні. Вона дуже колюча, ось тут. Це ця, що стволова. А, зачепила коліном. Бачите? Не трогай мене, не чіпай. А я казала, не чіпай. Серйозна дівчинка. Ух. Я так чекаю цвітіння аканту. Ось, дивіться. Є бутон один. Ура! В цьому році я побачу його. Накінець-то. Боже, який він гарнезний. Дивіться, яке в нього листя. Незвичне. Таке фігурне. Побачимо, що буде. І тут є діти ось його. Бачите, канту? Ще скільки малечі. Я його люблю. Красунчик. Ось доцвітають білі тюльпани. Подивіться. Махрові. Декілька штук я сьогодні вже продала. Останніх на базарі. І все, більше не трогаю. Не чіпаю їх. Вітер був наламав, мені накидав їх. Скажу, зараз покажу вам. Дивіться, ось. Підійду. Дивіться. Був вітер, зламав і кинув. Він навіть тут не втрачає свою красу. Ось один. Головешки важкі. Ось ще один, бачите? Наламав його, наскладав мені тут попід кущі. Ну, як є. А що зробиш? Ось ще один такий. Бачите, він один у мене був, я його навіть і не трогала. Не чіпала, хай залишається, наростає. І ось, теж. Будемо прощатися з тюльпанами. Уже як елегії є. І далі всі інші підуть за ними квітнути. Ось часник з того року залишився. Подивіться, дівчата, такий товстелезний у нього ствол. Бачите, це мій палець? Ось. Він сантиметрів 3 десь в ширину, ой, хрустить. Це отой, забула, як він називається, сорт нову. Рокомболь, о. А тут сіянка цибулька в мене була міленька, я її висіяла. Це із цієї. Із піру, оце мілкі, це із нього. Нехай наростає. І часничок тут є. Ось, бачите, це із цього рокомболю. Нехай буде. Ось так, дивіться, заколосилась вівсяниця. Скоро будемо прибирати її колоски. Нехай вона їх трошки ще піджене. І будемо прибирати. Вони так гарно на вітру колишуться, ніби хвилі. Ось, покажу вам. Дочекаємося того моменту. І я вам то покажу. Ось наш Церсіс. Ще раз покажу вам нашого красуна. Йому 5 років. І він цвіте вже в нас 2. 2 роки вже цвіте. Навіть один рік у... Да, навіть один рік в нього було декілька квіточок, а 2 роки він вже повноцінно ось так цвіте. Ми з нього збирали їм насіння. Я відправляла навіть з нього насіння. Ще зовсім трішечки і зацвіте і цей клематис, дивіться. Бутончики, бачите? Ось. Прирости, які у нас в цьому році шикарні. Що значить волога в міру? Ось. Ми не можемо дати того тут, як вона хоче. Поливаємо, але того недостатньо. І троянда. Грунтопокривна троянда. Білого кольору тут у нас. Дивіться. І після того, от того всього, дивіться, пилу, що був, от, він кругом, на всіх рослинах. Чоловік каже, що коли вони були в морі, то вони бачили такі хмари рижого попелу. Теж вся палуба була встелена таким рижим цим пилом.
Ось, тобто, можливо, що дійсно, то і є. Дивіться, які шишки прикольні. Це ой, чешуйчатий, ялівець чешуйчатий. Ось, дивіться, який він, бачите? А вивертаєш його на виворіть, от він такий сірий. Бачите? В нього зложується ось так. Дуже гарно зложується в нього гілочки. Ось, один на один. І ось прирост уже знову у нього, бачите? Це наш чешуйчатий. Знову в мене зацвів коров'як, дивіться. Ось такі його гарненькі, миленькі квіточки. Красунчик. І скумпія моя. Темна, це червона, вірніш. А ось це жовта. І ще одна. Буде з синім відтінком. Ну що, будемо казати до побачення нашим тюльпанам. Думаю, що день-два і вони всі обсипляться. Але якщо буде жарко, то навіть завтра це буде останній їх день квітування. І на днях у нас вже буде травень місяць. Вон, дивіться. Ей, зозулю не видно. Вона так гарно висить в повітрі, а я не бачу її. Ось, це зозуля. Висить на одному місці. Так вони у нас вміють. І яструби вміють ще літати гарно. Голуби тільки що летіли. От. Тож, всім до побачення. Тихої, мирної ночі. Гарного вечора. Все буде Україна.